і звідусіль, всієї України, в розмаї танців до Галичини зібрались кращі з кращих колективи, мов відображення у фресках осені краси. Ті фрески з древньої культури приносять людям радість і тепло, як той художник, що писав з натури. Таким сьогодні є це терпсихори ремесло. Шановні та дорогі друзі, ми раді вітати вас на нашому другому всеукраїнському хореографічному фестивалі для дітей та молоді «Галицькі фрески». Мета нашого фестивалю конкурсу – це виховання молоді на кращих традиціях української культури, розвиток та популяризація сучасного національного хореографічного мистецтва та пошук і підтримка молодих талантів. Другий всеукраїнський хореографічний фестиваль-конкурс «Галицькі фрески» проводиться за двома номінаціями. Перша номінація – це сучасний сюжетний танець, і друга – народний сюжетний танець. Відповідно до положення фестивалю визначаються три вікові категорії учасників. Перша категорія – від 7 до 11 років включно. Друга категорія – від 12 до 15 років включно. І третя категорія – від 16 до 25 років включно. Журі фестивалю конкурсу оцінюватимуть конкурсні виступи за такими критеріями. Це танцювальна майстерність, наявність хореографічної школи, сценічна майстерність, музичний супровід, постановка танцю, розкриття теми, сценічні костюми, оригінальність та відповідність теми і, звичайно, технічність виконання. Для переможців фестивалю конкурсу за підсумками журі встановлені наступні нагороди. Диплом гран-прі, дипломи лауреатів першої, другої та третьої премії у трьох вікових категоріях, дипломи дипломантів, дипломи у різних номінаціях, дипломи учасників фестивалю конкурсів та цінні подарунки. Крім кращих колективів у фіналі фестивалю конкурсу, можуть визначатися також кращий постановник-балетмейстер, кращий керівник колективу, кращий костюм та кращий виконавець. Дозвольте зачитати вам засновники фестивалю конкурсів. Це Тернопільська міська рада, управління культури та туризму Тернопільської міської ради, Палац культури «Березіль» імені Леся Курбаса, управління у справах сім'ї, молоді та спорту міської ради, управління транспорту та зв'язку міської ради, управління освіти міської ради та центр дитячої творчості. Також організаційний комітет фестивалю щиро вдячні шанувальникам хореографії, нашим спонсорам. Це дякую пану Ігорю Флешеру, магазину «За Динамо», рекламній агенції «Бум», інфотехцентру, арт-клубу «Шинок», телекомпанії ТВ4, газетам «У кожен дім» та «20 хвилин»,
і, звичайно, музичному центру «Бастер». Також ми маємо за честь представити вам високоповажне журі фестивалю конкурсу «Галицькі фрески». Вітаємо в цьому залі завідувач кафедрою хореографії Рівненського державного гуманітарного університету, заслужений діяч мистецтв України, кандидат педагогічних наук, професор Володимир Михайлович Годовський, місто Рівне. Старший науковий співробітник з хореографії Українського центру культурних досліджень Міністерства культури та туризму України, член Національної спілки хореографів, відмінник освіти України Любов Іванівна Камінна, місто Київ. Завідувач кафедри хореографії Волинського національного університету імені Лесі Українки, доцент, заслужений артист України Віктор Іванович Дужич Николайчук, місто Луцьк. Завідувач відділом хореографії Теребовлянського вищого училища культури, заслужений працівник культури України, відмінник освіти України Ігор Олексійович Николишин, Тернопільська область, місто Теребовля. Та директор міжнародного конкурсу фестивалю молодих талантів «Кримська хвиля» Станіслава Адамівна Коделянська, місто Кривий. Ну що ж, ось і наступила та щаслива хвилина, коли ми можемо познайомитись з учасниками нашого фестивалю. Отож, перша вікова категорія. Народний ансамбль танцю «Барвінок», місто Луганськ, керівник Володимир Демчук. Зразковий танцювальний колектив «Галичанка», Шевченківський район, будинок-школярів, місто Львів, керівник Галина Курганська. Зразковий ансамбль народного танцю «Калина», Центр національного виховання учнівської молоді, місто Хмельницький, керівник Олена Рябука. Зразковий художній колектив «Український ансамбль танцю «Весняночка», місто Хмельницький, керівник Валентина Ковальчук. Зразковий театр танцю «Фантазія» дитячої школи мистецтв, місто Волочиськ, керівник Ірина Колодій. Кримсько-татарський зразковий хореографічний ансамбль «Гульдесте», місто Сімферополь, керівник Елизара Асанова. Дитячий зразковий ансамбль танцю «Джерельце», будинок культури міста Чортків, керівник Марина Євсюкова. Танцювальний керівник «Тернополяночка» Тернопільської обласної експериментальної школи мистецтв, керівник Ліна Горбунова. Друга вікова категорія. Зразковий ансамбль народного танцю «Калина», Центр національного виховання учнівської молоді, місто Хмельницький, керівник Олена Рябуха. Зразковий ансамбль народного танцю «Намисто», місто Хмельницький, керівник Ірина Штогина. Зразковий дитячий ансамбль народного танцю «Барвограй», місто Ізяслав, керівник Зоряна Козема. Ансамбль танцю «Галицькі візерунки», місто Чортків. Зразковий ансамбль танцю «Радість», місто Рівне.
Дякуємо! Зразковий ансамбль танців «Галичанка», місто Тернопіль, керівник Євдокія Загазей. Та зразковий ансамбль танцю «Первоцвіт» Центру культури та дозвілля, місто Копичинці, керівник Оксана Дерворіз. І третя вікова категорія, нагадую, в номінації «Народний сюжетний танець», кримсько-татарський зразковий хореографічний ансамбль «Гульдесте», місто Сімферополь, керівник Назара Арсанова. І це все у номінації «Народний сюжетний танець». І наступна номінація «Сучасний сюжетний танець». І перша вікова категорія – ансамбль акробатично-рок-н-ролу «Гран-Діра», місто Харків, керівник Тетяна Акіншина. Студія сучасного танцю «Калейдоскоп», місто Вінниця, керівник Тамара Чорнобаєва. Зразковий ансамбль сучасного танцю «Едельвейс», центру творчості дітей та юнацтва Святошинського району міста Києва, керівник Олена Рябука. Зразковий колектив сучасної хореографії «Сузір'я» дитячої школи мистецтв, місто Волочиськ. Дитяча студія народної хореографії, ансамбль «Перлина», центру дитячої та юнацької творчості Шевченківського району, місто Запоріжжя, керівник Наталя Костюшина. Зразковий хореографічний ансамбль «Радість», центру дитячої та юнацької творчості, місто Херсон, керівник Наталія Лудьова. Перші категорії, останні дитяча зразкова студія класичного танцю «Перлинка», місто Тернопіль, керівник Світлана Рудак. І номінація «Сучасний сюжетний танець», друга вікова категорія. Зразковий ансамбль танцю «Галичанки» Шевченківського району міста Львова, керівник Галина Кургацька. Ансамбль акробатичного рок-н-ролу «Гран-Діра», місто Харків. Студія сучасної хореографії «Пірует» Палацу культури Шевченка, міста Ковель, Марина Фриск, керівник Оплеськіва. Зразковий хореографічний ансамбль «Радість», місто Херсон, керівник Наталя Гульова. Та зразковий ансамбль танцю «Галичанка», місто Тернопіль, керівник Євдокія Загазей. І третя вікова категорія. Самодіяльний ансамбль сучасного танцю «Аплом», будинок культури села Біла, Криниця Рівненської області, керівник Анна Коваленко. Ансамбль «Усмішка», місто Харків, керівник Тетяна Акіншина. І дитяча зразкова студія класичного танцю «Перлина», місто Тернопіль, керівник Світлана Рудак. Ще раз вступаємо в оплесках наших конкурсантів. А ми запрошуємо до привітання під ваші гучні оплески заступника голови організаційного комітету, заступника міського голови Олега Олексійовича Марушія.
Доброго дня, шановні, дорогі, любі наші учасники фестивалю Галицької фрески, учасники другого фестивалю Галицькі фрески. Доброго дня, шановні організатори цього прекрасного фестивалю. Доброго дня, вельми шановні члени високоповажного журі. Мені, як представнику влади, а Тернопільська міська рада стала до честі засновником цього фестивалю. Дуже приємно, що задекларована на початку каденції позиція, що ми хочемо, щоб наше місто Тернопіль було місто фестивальне, дійсно справджується. Ми ще пам'ятаємо прекрасні звуки пісенного фестивалю «Кришталевий жайвір», козацької пісні «Байда», пам'ятаємо прекрасні сцени народного танцю фестивалю «Червона калина» і ось черговий фестиваль, прекрасний фестиваль, який на велику радість тернополян, всіх учасників стає традиційним, фестиваль «Галицькі фрески». Вельмишановний член журі, перед початком нашого сьогодні урочистого відкриття, дуже влучно сказав, що всі учасники, всі гості, а це від Криму і до Закарпаття, їдуть не до мера міста, не до заступника, не до начальника управління, а в наше прекрасне місто. Тобто наше місто із маленького провінційного містечка, яким воно вважалося до сих пір, стає відомим містом в нашій Україні. Стає центром творчості, центром дитячої творчості, центром юнацької творчості. Я з великою приємністю передаю вам вітання від тернопільського міського голови пана Романа Заставного, від депутатського корпусу і виконавчого комітету. Я маю великі сподівання, великі надії, по меншій мірі великі побажання для вас, щоб завтра, коли ми зустрінемося в 3-й годині на гала-концерті, де будемо відзначати переможців, щоб завтра збулися ваші всі мрії, щоб ви максимально показали свої досягнення і щоб протягом фестивалю ви здобули гарних, нових, добрих друзів. Отже, дозвольте другий фестиваль «Галицькі фрески» оголосити відкритим. Шановні друзі, але перед тим, як ми розпочнемо нашу конкурсну програму, так співпало, що водночас із таким великим святом, як відкриття нашого фестивалю, у нас також ще є невеличке свято. Ми запрошуємо на сцену наших сьогоднішніх іменинників, наших учасників фестивалю, в яких сьогодні день народження. Давайте їх всіх привітаємо. Тож ми запрошуємо на цю сцену Яночку Ярмишук, Артема Івчука та Рачука Дмитра. Під ваші оплески! У нас вийдіть на сцену Ярмишук Яночка, Івчук Артем та Дмитро Рачук для вручення подарунків. Thank you.
що ж, ми попросимо займати всі місця в нашій залі. Проходьте, будь ласка. І прийшов настав той час, коли ми розпочинаємо нашу конкурсну програму другого всеукраїнського хореографічного фестивалю конкурсу для дітей та молоді «Галицькі фрески». Так, і конкурсну програму ми розпочинаємо з номінації «Народний сюжетний танець у першій віковій категорії». Прошу вибачення, виникла невеличка помилка. Розпочинатиме народний ансамблю танцю «Барвінок» місто Луганськ. Керівник Володимир Демчук.
Так, наступним ми запрошуємо на сцену народний танцювальний ансамбль «Галичанки» будинку школярів міста Львів. Ой, за гоя гає, гаєм зелененький. Там орала дівчинка воликом зимені, там орала дівчинка воликом зимені. Орала, орала, не вміла орати, попросила позаченька на скрипку штукати, попросила позаченька на скрипку штукати. Це був танець
Галицькі фестини. Наступний танцювальний колектив «Тернополяночка» Тернопільської обласної експериментальної школи мистецтв. На нашому городі! Thank you.
Зразковий художній колектив «Україна ансамбль танцю «Веснянка», місто Хмельницький. Танець «Дев'ятка». Народного танцю «Калина» –
Центр національного виховання учнівської молоді, місто Хмельницький, на Квітковій Галявині.